Підкорювач світанку – третя частина нарніанської саги. Нагадаю, усі три відзняті стрічки, серед яких «Лев», «Чаклунка» та «Чарівна шафа», а також «Принц Каспіан», створені за мотивами одноіменних повістей Клайва Льюіса. Хроніки Нарнії – цикл із 7 дитячих фентезійних книг. У них йдеться про пригоди дітей у чарівній країні під назвою Нарнія. Тварини там розмовляють, магією нікого не здивуєш, а боротьба добра і зла триває століттями. Книжкова серія користується популярністю. До 2006 року у світі було продано більше 100 мільйонів примірників, перекладених 41 мовою. Вперше «Хроніки Нарнії» екранізували 1967 року. Нова діснеївська кіноверсія побачила світ 2005-го. З того часу кількість шанувальників нарніанської саги зростає. Найвідданіші з них пропустити допрем'єрний показ третьої частини просто не могли. Сюжет стрічки ще до сеансу вони знали майже на зубок. Двоє братів і двоє сестер попали в деяку країну, яка називається Нарнія. Вони були обрані королями Нарнії. Зараз попадуть сюди тільки двоє з них – це Люсі і Едмунд. Люсі, Едмунд і їхній кузен Юстас. Разом з королем Каспіаном вони вирушають у далеку та захопливу мандрівку. Нарніанські герої намагатимуться знайти друзів батька Каспіана – сімох лордів-вигнанців. На команду підкорювача світанку повсякчас чатуватиме небезпека та несподівані відкриття. Ну а наприкінці подорожі вони неодмінно зустрінуться зі своїм давнім другом Асланом. Для того, щоб зрозуміти, найцікавіше ще попереду. Аслан! Ви пройшли довгий путь, але це тільки початок. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.